І сьогодні, як завжди, ми знаємо яскраві події цього дня, які маємо вам розповісти, разом з вами відзначати і, можливо, навіть чомусь і повчитися. Ангеліна, я знаю, що ти будеш вже вчитися. Ага, ти румба, ти будеш сьогодні вивчати румбу. Так, сьогодні досить день, щоб навчитися танцювати. Сьогодні скверденс. Скверденс. А це де танцюють? На вулицях. Як ми сьогодні говорили, ми тебе вже не вперше виганяємо на вулицю, виходить. Тому сьогодні ти підеш на вулицю, але танцювати. А як правильно танцювати, тебе навчить танцюрист Віктор Гострий. Доброго ранку. Ранку доброго вам. Добрий ранок. І вам доброго ранку. І глядачам, і слухачам доброго ранку. Ми в першу чергу дякуємо вам, що ви сьогодні у наш понеділок, у наш ранок завітали в студію. І якщо ми говоримо з вами про танці, то цікаво, ваша перша зустріч з ними коли відбулася? Це було ще коли земля була тоненька, хто пам'ятає. Це було так давно, що... Тоді ще, коли вона була плоска, так? Так, ще була зовсім тоненька земля. То я так довго танцюю, що я навіть не пам'ятаю. Ну, в принципі, в свій час танцювали кругом. Це було захоплення всесвітнє. Ну, всяко в нас і в нашій країні. А наша країна була велика, був Радянський Союз, і кругом був. П'ятачок – це кусочок асфальту. Ага. І там вже була музичка. Біля кожного гуртожитку виносили радіолу, і вже доросліші там 15, 16, 17 танцювали, а дітвора 14-15 вже вешталися рядишком, приглядались і теж там рядишком намагалися щось танцювати. І таким чином через декілька років вони так спробували також. Спробували, так. Пробували і активно. Чому це було важливо? Тому що це і фізичне навантаження в хорошій формі, емоціональне навантаження. Ну, що я вам скажу? Ви ж всі розумієте, кому зараз 17-18 років, що, безумовно, приходили познайомитись. Це було дуже таке місце, де було вільно, можна було вільно познайомитися. Не було незручності. Трошки можеш ногами рухатися. І ти вже танцюєш, запрошуєш. Тобто ви зі скверденсом ще от зі студентських років дружите, з танцями на вулиці? Давайте я трошки скажу скверденс. Сквер – це, мабуть, все-таки сквер, а денс – це танці. Тому що коли швидко промовляють, то люди не розуміють, що таке сквер. Танці в якомусь сквері, в якомусь парку. У всіх парках, і в пригороді, і в місті. Кругом були танцювальні площадки. Я вже повторюю, називались п'ятачки танцювальні. Mm-hmm. На п'ятачок тут були, мали, багато з них мали свою назву навіть. Ну, в Києві була така знаменита танцювальна площадка «Жаба». От чому «Жаба»? Бадавить, що так гарно танцюють, а всі ще не можуть. Ну, це хто знає, біля філармонії, кияни, мабуть, знають. І мого віку там танцювали. Ну, це була така центральна частина, «Жаба». А зараз скульптор зробив металеву жабу в пам'ять про ту жабу, яка вже згоріла, розібрали її, вже немає цієї танцювальної площадки. Але хто живе в Києві, можете підійти біля філармонії, піднятися вверх, там є дуже такий шикарний павільйон танцювальний, називається «Київська троянда». Wow. І прямо біля входу оця знаходиться жаба. Там, вроді того, що там навіть є, можете кинути якусь монетку туди. І коли вона наповниться, то той щасливець, який останній кине монетку, вага буде така, що там воно, всі ці гроші можуть висипатись. Тому прошу вас, запрошую, приходьте, кидайте монетку і чекайте, може вам усміхнеться доля. Тільки не забудьте, вам вже потрібно заказати якийсь буде транспорт. Уявіть собі, скільки там повинно бути монет. За тебе будете багатші. Зате можна буде розрахуватися тими монетами, тобто самого собі і одразу. А що стало причиною, що ви захотіли піти танцювати саме на вулиці? Ви знаєте, я в той час не було таких розважальних якихось програм. Тож телебачення, це було рідкість. Я ж вам не буду розказувати, був там телевізор КВН з лінзою, яку воду наливали, щоб трошки збільшували. Це був той час, коли нічого не було. А танці – це було доступне, розвага.
І я вже повторюю, це було і фізичне, і емоціональне, така складові. І можливість познайомитися з дівчиною чи з хлопцем. А якими саме стилями танцю ви володієте? Що ви вмієте танцювати? Ви знаєте, от, може, я пару показав, навіть зараз я не був готовий до цього питання. Ми танцювали, що було заложено в людині від природи. Тобто імпровізація, так? Від душі. Я навіть не, в нас не, став, не стояло питання. Зараз школи. І аргентинської, ну, кожен танець зараз має свою школу. А тоді просто виходили і рухались. І придумували щось. Я не знаю, ну, ми ж не бачили, що там в світі робиться, ми не знали. Але від природи, я так думаю, людина може співати, танцювати. Ну, уявіть собі, там первобитні, вони ж танцювали, так, первісні люди. Вони також танцювали біля вогню. Хто їх учив? У них був учитель, у них була школа танців, нічого не було, але танцювали. Ну і племена різні ж, ви знаєте, зараз так. Кругом танцюють люди, так що виходьте і ви танцювати, не бійтеся. Тому що школи зараз дуже такі цільові. Школа аргентинського танго, там самба окремо, румба окремо, ча-ча-ча окремо. А нам треба танцювати все, тому виходьте, будемо танцювати. А ви нам принесли книжечки. Це по цих книжечках ви вчилися танцювати? Чи що? Значить, в той час, коли почав танцювати, книжечок таких не було. Це вже тоді, це вже, мабуть, років 10 я купив цю книжечку. Так. Переклад французький. Можливо, перекладач і чудовий, але він не в темі танців. Тому там не можна було я нічого не розумів. Я тільки там зрозумів один танець, називається румба, кубінська румба, ага, або квадратна румба. Ми сьогодні, можливо, покажемо. Вона дуже така простенька, зовсім простенька. А це вже сучасна книжка, це років також 5, більше, років, років 7. Там випадуть листочки. Ой, зараз ми знаємо. Значить, да, це також записані танці, десь я ходив, щось записував. Там. Книжки ні цю вже років 5 я не відкривав. Так, то я навіть не знаю, що там знаходиться в тих книгах. А от знаєте, ви кажете, що всі танцювали просто тому, що у них якось це природнє було, бо їм просто подобалося. А що для вас от був ще танець? От, це спосіб, можливо, ви сказали познайомитися, а що ще це було для вас? Хто не почув або не зрозумів, повторюю, шановне товариство, що це фізичне тренування. Рухи повинні бути скоординовані. Там зразу було видно, якщо людина не в ритм рухається, а це і дано від природи, від творця, то ясно, що в неї були якісь відхилення фізичні. І, безумовно, емоції, уявіть собі, 17-18 років приходите на танці, обнімаєте гарну дівчину, чи дівчина до хлопця притулилась, ну, ви мене розумієте. А зараз ви танцюєте? На жаль, я без задоволення танцював би і зараз. Ну, по-перше, вже борода така, що мені не зовсім зручно. Я не знаю, ви мене запросили так. Ну, ви так сміливі люди, що запросили такого дідугана. А в мене борода Діда Мороза, я вічний Дід Мороз, вже років 20, відрощую перед Новим роком. То танцювати в моєму віці дуже мало жінок і чоловіків, які танцюють. А запрошувати, ну, уявіть собі, прийшов такий дідуган і запросить. Ну, в принципі, я в хорошій формі і міг би танцювати. Я навіть хотів колись організувати свою школу. А все-таки ці комплекси від дитинства, вони зараз зберігаються. Я щось так побоявся. Ну, знаєш, що я зміг би вести в доступній формі. Тому що я ходив в різні школи, і так учить, що вроді людина і танцює, але вона танцює тільки в залі і під ту музику, яку чує. Я вуличний танцівник. Так. Я можу танцювати на вулиці, можу танцювати в залі. Просто я можу вдвох танцювати, можу сам, включають музику, я можу танцювати. Для мене
треба показувати людям прості форми, прості рухи і запевнити, що танець – це дуже просто. Якщо танець – це дуже просто, можливо, навчити або мене, або Нагліно, або, можливо, ви візьмете свою партнерку. Давай розпочнемо з тебе, хай тебе навчать базовим рухам, а потім я вже стану в пару з нашим. Ні, давайте подумаєте, я ж не готовий зразу, так скажімо, якщо з чоловіком, да, я, ну, так. Так, можливо, так. Просто показати йому базові рухи, якщо ви встанете. А, ну добре, давайте, знаєш, один з таких танців, ча-ча-ча, він дуже простий, і цей танець можна танцювати під 70-80% музики. Ух ти! Серйозно? Так. Ну, в принципі, коли ви танцюєте, то люба, я просив, можете поставити любу зараз музику, і я знайду якісь рухи під неї. Рухатись під цю музику. Рухатись. Як правильно танцювати, я б сказав. Слово «правильно», я дуже, так скажу, ніхто не знає, як правильно. Танцюй своє задоволення, отримуй його, і щоб люди також були задоволені і тобі аплодували. Оце буде правильно. Мені подобається, як ви сказали. Я погоджуюся. Так? Давайте тоді спробуємо підрахунок, хоча просто зараз Олеся повчити базовим рухом, який танцює чоловік в парі, а потім ми спробуємо з вами в парі танцювати. Ну, так, значить, ми тоді стаємо з ним паралельно. Так, так, звичайно, так, так. Ну, шановне товариство, це все експромтом, це все без підготовки. Щоб ви розуміли, якщо ви дивитесь і так осуджуєте мене, то я не винуватий, мене запросили, і я вже дію. Дивіться, осуджувати будуть мене, тому що... Так, куди нам дивитися? Ви прямо ось на камеру, ось тут, будь ласка. Я перейду сюди, щоб вам було більше місця. Достатньо, трішки назад, краще стати, тому що... Так, у вас було значить, два рухи. Так, давайте. Ча-ча-ча. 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 Другий рух додаємо. Так. Ча-ча. Ні, підождіть. Так. Сюди. А яка сюди? Яка нога? Ага, Олесь. Так. Ви знаєте, це те відчуття, коли я постійно... А можна трішки сюди трішки назад? Так, да, як скажете. Ага. Те відчуття, коли я постійно... Ось так, дивіться, щоб ми могли рухатись сюди. А я зараз вам відсуну кріслице, щоб просто всі вас бачили. Я показую тепер два елементи. Значить, оцей елемент. Ось та. Цей елемент. І цей елемент. І ножка назад. Та. І та. Ножка назад. Ні, так, не дождіть, влавлюємо ножка яка. Та. І тут тут. Ча, ча, ча. А тепер. Та, та, ча, ча, ча. Та. О, як класно. Ча, ча, ча. Та, та, ча, ча, ча. Та. Як завжди, я з танцями не сильно дружу. Ангеліна, мушу я попросити тебе, тому що заміна. Ти знаєш те відчуття, я в тебе вірю, в тебе все вийде. Знаєш, те відчуття, коли я віджимався ось тут, а ти казав, в тебе все гарно виходить. Я в тебе так само вірю. Ну, поки що поїхали, давайте спробуємо саме. Давайте, дивіться, нам заважати бути аж так тут. Просто ми тоді можемо з вами настільки розрухатися, що вийдемо за екран, а нам потрібно бути в фокусі. Так, а де в наш місці тут немає. Або потрішки. Так, знаєте, наче на сквері дуже багато товариство, пар. Танець потрішки – це яйце без солі. Оце потрішки. Тому зважте, що ми могли б і краще танцювати, ну, немає. Невеликий сквер у нас сьогодні. Ну, нічого, маленький. Нічого. Сквер так маленький. Сказати, п'ятачок у нас сьогодні в студії. Там, де є кусок асфальту, у нас сьогодні кусок скла. Може, я так стану? Як скажете, давайте. Да. Щоб було те саме. Краще поверніться, бо тому що ви доглядачі стоїте і час п'ятою точкою. Тоді так. Ні. Тоді ви напроти. Я навпроти вас, тоді ми можемо, щоб нас глядачі бачили боком. Так спробуємо. Як тоді там... нам треба, щоб ми могли рухатися отак. Отак. Ось ви це, нас... ви бачите нас зараз? Добре. Значить, квадратна румба. Ну, квадрат ви розумієте. Це чотири сторони під прямим углом. Це буде квадрат. От ми його зараз покажемо квадрат. Та, та, та. Ага, сюди. Та, та, та. Та. Стали ще. А тепер швидко. Та, та, та. Та, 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 та. Головку піднімаємо. І красиво. Та, опа. Та, восьмерочка. Та, я вже відчуваю, та, що я десь та, в центрі та, та. Скверу. Почекайте, не відчуваю. Зараз вони ще разочок. Ну, трошки додамо елементу. Ангеліна, в тебе все гарно виходить. Краще, ніж в мене 100%. З двох квадратів буде вісімка. От ми зараз цю вісімку станцюємо. Та, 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 та,
Ну, отак ми станцювали. Якщо ще чесно, ми можемо ще краще станцювати. Так, а ми вам дякуємо. Дивіться, ми тільки що у нас з вами все вийшло. З вами дуже приємно танцювати в парі. Давайте на завершення ще разочок зробимо, щоб глядачі запам'ятали. Ось цю вісімку. Значить, перший квадрат. Да. Просто. Та, та, та. Це наш перший квадрат. Та. Руч, ще раз, ще раз. Та, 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 та. Ага. Та, та, та. Та, та, та. Ага. Та-та-та, та-та-та. Во! От так ось. Ага, а ви сказали, що ви не хотіли свою школу від... А де область, я не чую. О. Браво! Да, партнерки, браво. Дякуємо вам. Ви знаєте, дарма ми не відкривали свою школу, тому що у вас дуже гарно виходить навіть в цьому віці. Я уявляю, що було, коли вам було років 20 тому ще, і як ми могли би рухатися і показувати. Це прекрасно, насправді. Я вам повинен сказати, це від природи. Тому що в такому віці вже мало хто танцює, але в нас є гідропарк, чудове місце для пенсіонерів. Кожну суботу, в неділю з 5 до 7 там танців, можете приходити, то такі вікові категорії, як я. А яка у вас вікова категорія? Не юніор, розумієш? 55? Трошки так. 25. Я завжди раніше... Дивися, є дитячі танці, є юніори, ну, тобто підлітки, є вже... Сеньори. Сеньори. А є сеньори, будь ласка. Ну так, то от можна сказати. Я просто хотіла вам побажати, щоб ви у цьому образі сеньора і ще далі танцювали, надихали нас. Тому що нам інколи, знаєте, ой, лінь, ой, не маємо часу. А так ви просто вийти на вулицю і не соромитися, не боятися, що про тебе подумають, це дуже круто. А ти ж уявляєш, яка атмосфера, коли виходиш на вулицю, включається музичка, бачиш пари, собі танцюють. І знаєш, інколи люди відчувають себе якимось, певно, зажатими, не хочуть танцювати. Але коли ти дивишся на цих людей, яким прекрасно, вони собі посміхаються, вони собі танцюють, приємно проводять час, і ти думаєш, я б так само хотів би, але ще я дерев'яний. Ви ж бачили, бачите, який дерев'яний? Бачите, як ви його надихнули. Так. Тому я надіюся, що я якось надихнуся так само і вийду, і згадаю те, що я колись займався тими танцями, навіть вважаючи те, що я дерев'яний, якось спробую і піду на вулицю так само танцювати, проводити приємно час, і щоб абсолютно не про що не думати. Танцюйте, це дуже просто. Клас. Дякуємо вам. Дякуємо. Ось такі невеличкі поради від нашого гостя сьогодні були для вас. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, ви так само маєте позитивний настрій і гарні емоції. А ми будемо надалі дивувати вас якісним та корисним контентом. Але у вас також буде невеличке завдання. Потрібно поставити вподобайку, підписатись на канал, поставити дзвіночок і написати будь-який коментар, щоб це відео потрапило в рекомендації. We'll be right back.